Історія, яка сколихнула пів-України. У самому серці старого міста, серед вузьких вуличок і величних кам'яниць стояв дім пана Олександра Ковальчука, відомого банкіра, якого поважали за розум, тверду руку у бізнесі та чесність у справах. Він був удовець. Його дружина Марія померла кілька років тому, залишивши йому маленького сина Андрійка. Хлопчику було всього 6 років, коли мати пішла з життя, і з того часу він став тихим, відлюдкуватим, наче замкнувся у власному маленькому світі. Пан Олександр, хоч і любив сина понад усе, проводив багато часу в банку. Угоди, зустрічі, перевірки рахунків. Йому потрібна була людина, яка б дбала про дім і допомагала виховувати Андрійка. Тож одного холодного листопадового ранку він дав оголошення про пошук домоправительки. На співбесіду прийшло чимало жінок, убраних, упевнених у собі, та жодна з них не викликала у банкіра довіри. Одні були надто балакучі, інші виглядали байдужими до дитячих потреб, і вже коли він майже вирішив відкласти пошук, до дверей постукала молода дівчина у темному пальті з хусткою на голові. «Доброго дня! Я Катерина», – тихо сказала вона, знімаючи з ніг старі, але чисті чобітки. «Я прийшла щодо роботи». Олександр помітив, що в її руках не було резюме, зате очі світилися теплом. Він запросив її на кухню. Вони почали розмову. Виявилося, що Катерина виросла в селі, працювала в господарстві, доглядала за молодшими братами і сестрами. Їй було 22, і вона щойно переїхала до міста у пошуках кращої долі. «Чи любите ви дітей?» – запитав банкір. «Діти – це найбільший скарб», – щиро усміхнулася вона. «Вони завжди відчувають, чи хтось їх любить, обманути їх важче, ніж дорослого». Саме в цю мить до кухні несміливо зазирнув Андрійко. Хлопчик хотів узяти з полиці книжку з малюнками, але зупинився, помітивши незнайомку. Катерина присіла навпочіпки і лагідно сказала: «Привіт, я Катя. А як тебе звати?» «Андрій», – буркнув під ніс хлопчик. «Андрій мене звати». «Можна я подивлюся твою книжку?» – запитала вона і, отримавши кивок, сіла поруч із ним, розгорнула сторінки і почала розпитувати про зображених там тварин. Андрійко відповідав коротко, але з кожною хвилиною його погляд теплішав. Олександр мовчки спостерігав. Це було вперше за довгий час, коли син так швидко розтопив лід у спілкуванні. Він зрозумів, що знайшов потрібну людину. Катерина почала працювати вже наступного дня. Вона була управною господинею, будинок сяяв чистотою, на кухні завжди пахло свіжою випічкою, а у дворі з'явилися охайні клумби з квітами. Але головне, вона знайшла ключ до серця Андрійка. Вона не тиснула на нього, не наказувала, а просто була поруч, читала йому казки перед сном, разом малювала, вчила робити паперові літачки. І поступово хлопчик почав сміятися частіше, став розповідати батькові, як минув його день. Олександр помічав це і вдячно думав: «Я найняв служанку, а знайшов людину, яка повертає моєму синові дитинство». Минав час. Одного вечора, коли за вікном падав сніг, Олександр повернувся додому. Раніше і застав таку сцену. Катерина і Андрійко сиділи біля каміна, і хлопчик, притулившись до неї, слухав казку. У світлі полум'я її обличчя здавалося ще ніжнішим, а очі світилися тією рідкісною теплотою, якої так бракувало його дому останні роки.
Ти мій найкращий друг. Катя, сказав Андрійко, коли казка закінчилася вже, він їй сказав такі слова. А ти мій, відповіла вона, поцілувавши його у волосся. Того вечора Олександр довго не міг заснути. Він розумів, що його почуття до Катерини виходять за межі простої вдячності. Її лагідність, розум, скромність і щире серце зачаровували його дедалі більше. Взимку банкір запросив Катерину та Андрійка на каток. Це було вперше, коли вони всі троє провели вихідний разом, як сім'я. Катерина невпевнено ставала навковзани, сміялася, коли падала, і щоразу Андрійко подавав їй руку. Олександр відчув, як у його житті з'являється нове, давно забуте тепло. Навесні він зважився. Одного вечора, коли Андрійко вже спав, Олександр покликав Катерину до вітальні. «Катерино», – почав він, – «коли ти прийшла в цей дім, я шукав лише працівницю, але ти стала набагато більшим. Ти повернула моєму синові усмішку, а мені віру в те, що дім може бути сповнений любові». Він замовк на мить, подивився їй у вічі і додав: «Я хочу, щоб ти була не просто частиною цього дому, я хочу, щоб ти стала його господинею. Вийди за мене заміж». Катерина, здивована, і приклала руку до грудей, її очі наповнилися сльозами, але то були сльози щастя. «Так, Олександре», – тихо сказала вона, – «так». Весілля було скромним, але теплим. У міському саду під цвітінням яблунь зібралися найближчі друзі та родичі. Андрійко стояв поруч із батьком і гордо тримав обручки. Коли священник оголосив їх чоловіком і дружиною, хлопчик кинувся до Катерини і міцно обійняв її. «Тепер ти моя мама назавжди?» – запитав він, а вона відповіла: «Назавжди», притискаючи його до себе. Минуло кілька років. У домі Ковальчуків знову лунав дитячий сміх. У Олександра та Катерини народилася донечка Софійка. Андрійко, уже підліток, з гордістю допомагав піклуватися про сестричку. Вечорами вони всі збиралися на кухні. Катерина пекла пироги. Олександр розповідав історії зі своєї юності, а діти слухали і сміялися. Дім, який колись здавався холодним і самотнім, тепер наповнювався запахом ванільної випічки, теплом голосів і відчуттям, що щастя – це не розкіш, а щоденні дрібниці, які робиш для тих, кого любиш. Іноді Олександр згадував той листопадовий день, коли скромна дівчина з хусткою вперше постукала у його двері. Він усміхався і думав: «Я шукав помічницю, а знайшов любов і справжню сім'ю». Якщо бажаєте отримати сповіщення про наступну цікаву історію, запрошуємо вас підписатися на канал. Почуємось!